Доброго дня, любителі саду і винограду. Сьогодні відео буде з рубрики відеопитання. Ось перед вами кущ левандійський чорний. І що мене цікавить. От бачите, яка гарна грона в цьому році. Хто слідкує за моїм каналом, бачили. Цей кущ дуже цікавий. Ось тут ще сітки. Цей кущ дуже цікавий, який опилився тільки на половину. Ось ця сторона, яка була, опилилася дуже гарно, але чомусь, точніше, дала на цвіт дуже гарно, але опилення було нульовим. Тобто нічого зовсім немає з цієї сторони. Хто слідкує за моїм каналом, у мене є відео, де я розказую про, можливо, чому він зовсім не запалився. А ось ця сторона запалилася. Але він все одно не перестає мене дивувати, тому що мене цікавить таке питання. В попередніх відео я вам показую цю гарну грону, а ось що з нею відбувається. Ось все на землі. Все осипається. Покажу так, що може... Ось, з нею вже нічого нема. Вона навіть не достигає. Поряд лоза. Ось ще одна. Така сама ситуація. Тобто немає нічого толкового. Коротше, теж осипається, от бачите. А от тут все ідеально, навіть не думаю осипатися. Ось одна, ось друга ще в сіточці. Чому така різниця? Хто має ці сорти, може стикався, можливо, знає причину. Можливо, я собі думаю, із-за поливу недостатньо, але тут був басейн, тому вода була постійно і нехватка вологи тут точно виключення. Можливо, із-за того, що він перегрівся на сонці, ця грона, але не думаю, бо тому що зі сторони сонця, от бачите, є листок, який захищає, а цю гронку з тої сторони, ви бачите, пішов пасинок, який кинув на цвіт, і також захищає цю гронку. Тобто, незрозуміло, кущ загадка, що він якісь мені викрутаси показує, якийсь він нестабільний, щось не може він стабілізуватися у мене. Можливо, хто, кажу, має такий самий сорт, левандійський чорний, то підкажіть, яка можлива причина, чому ці дві грони осипаються. Була дуже гарна, просто сама зразкова з усіх, які він видав, і в кінечному результаті стала самою гіршою. Ось так от. Буду чекати на ваші відповіді, коментарі. Хто має, підкажіть. Можливо, є якісь нюанси з цим левандійським, щоб я в минулому році їх врахував. Він, звісно, дуже сильно рослий. От дає врожай на пасинках. А, кстати, пасинки, оцей врожай опилився, але також обпадає. Коротше, обпадає, от бачите. Чому обпадає, не зрозуміло. Якась хвороба. Тобто чекаю ваших коментарів. От бачите, ще пасинковий врожай, а тут все добре, навіть не думаю це осипатись. Поки що на цій стадії. Хоча не зрозуміло. Ось ще один такий гарний пасинковий врожай. Лишив для експерименту. Він сильно рослий, пре, тому я даю на нього нагрузку, бо його дуже важко утримувати. Навіть дає ось уже на цих бруньках вже четвертий заміщаючий, чийка тут вже я виламую. І от який він дав великий приріст. Ось так от. Тому чекаю ваших коментарів. Підкажіть,
що це може бути. Кущ мені подобається тим, що він неприхотливий до хвороб, сильно рослий, гарно розвивається. Настільки гарно, що я умудрився з нього в цьому році витягнути ще один, от знизу, ви бачите, пагін, лозу. І я взяв цю лозу, що ви думаєте, прикопав тут і випустив на цю сітку. І він знову дав дуже великий приріст. Ось він. Ви бачите, коронка загнута. Зараз буде фокус. Якщо буде. Ось, коронка загнута. Він розвивається, я в майбутньому планую його пустити ось на цю площину. Тобто якось дати йому трохи волю по метражах. Цей старий, ну не старий, а молодий, але не дуже вдачна посадка. Я зрубаю і буде тут лимандійський чорний. І ще вже, якщо на цю тематику цього винограду універсального, як я називаю в минулих відео, я питався, скільки має Брікс набрати цей винний технічний сорт. Бачите, він вже готовий до збору. У мене бджоли їх почали вже куштувати, вже є гнилі. Звісно, винний матеріал буде не дуже якісний, якщо так взяти і це все загнати. Прийдеться трошки перебирати. Ну, суть в тому, що хто слідкує за моїм каналом, я питався, як називається цей сорт, скільки має набрати Брікс. Так ось, мої підписники, кому буде цікаво, я знав таку інформацію, що він набирає приблизно 18-19 Брікс, більше він не набирає, а назва його, скоріше за все, що або Альфа, або Бако. Є такі сорти. І скоріше за все, що це він такий є, сильно рослий. І його ще називають в інтернеті виноград для озеленення. Тому що він зовсім неприхотливий, дуже має великі прирости. Є у мене один кущ, який має приблизно вже 20-25 метрів. І він все одно дає на такій довжині приріст. Дає на такій довжині і врожай, і такі довгі рукава. Ось так от. Тому, кому буде цікаво, ви знаєте, є ось такі назви і така цукристість набирає цей виноград. Один який нюанс, він дуже і дуже вразливий до філоксери. На Західній Україні вона лютує, зараз особливо. Тому майте на увазі, що він не буде вам дружити з іншими сортами по тій причині, що він буде розносчиком філоксери. Я дуже борюся з цим, але є дуже добрі сусіди, які з ними, з цією філоксерою не борються, і вона полюбляє до мене залітати. Як тільки я бачу, що вона в мене є, я зразу вже приймаю міри. Тому ось таке вийшло відео. Відео запитання планував я вам, а вийшло відео запитання і інформативне. Ось вам показую, вже чекаю свого часу, ще трішечки. Я думаю, що в кінці тижня буду його брати на виготовлення вина. Я вам покажу, розкажу, є нові ідеї, нові задумки. Головне, щоб був спокій, а все решта буде. Головне бажання, час, ну і звісно спокій, який ми так всі дуже і дуже чекаємо. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе і все буде добре.